Скарбниця електротранспорту Кременчука поповнилася двома новими діамантами. Це тролейбуси на автономному ходу білоруського виробництва. Сьогодні до нашого міста їх прибуло два. Найближчим часом очікується ще шість. Сьогодні Кременчук отримав перші з 8 нових автономних тролейбусів. Ці машини покликані працювати на правобережжі, сполучати Крюків, Раківку з центром Кременчука. Кременчук став одним з небагатьох міст України, де повністю оновили комунальний електротранспорт та не підвищили вартість проїзду. Квиток на тролейбус коштує усього лише 2 гривні. Збереглися і пільгові умови для соціальних верств населення. Ми замінили 40 тролейбусів і ще 8 буквально наступними тижнями стануть до роботи на лініях міста Кременчука. Я впевнений, що мешканці правобережжя оцінять нові комфортні європейські тролейбуси. Вони зручні, вони будуть ходити точно за розкладом і будуть комфортними для всіх, для пасажирів, для водіїв. У нас в планах відкрити автобусну лінію по 10-му маршруту, для того, щоб сполучити Лашки з центром міста. Розробляються інші перспективні маршрути для автобусів і тролейбусів в Кременчуці. Водії Кременчуцького тролейбусного управління вже готові обкатувати новий електротранспорт та підкорювати автошляхи правобережжя. Довго чекали прибуття цих нових тролейбусів. Такий славний марк, як МАЗ, не терпиться на них працювати. Я думаю, жителі Крюкова, і не тільки Крюкова, і міста оцінять ці тролейбуси. Я думаю, будуть дуже довольні. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.